чого так бракує для справжнього святкового настрою? Звісно, у кожного свій рецепт, проте сьогодні ми вирушили до надзвичайно затишного місця. Зігрітися живим поетичним словом та перейнятися атмосферою новорічних привітань з минулого нас запросив музей «Літературне Придніпров'я». Поштові листівки від початку ХХ століття до 80-х років збирали з приватних колекцій. Проте на цьому вирішили не зупинятись, розповідає співробітниця музею Світлана Мартинова. Це не тільки виставка новорічних листівок, а новорічні листівки, вони ще доповнені творами наших придніпровських поетів. Ми взяли саме поезію, бо це той жанр, який реагує найтоньше. Ну, підносить, як говорила одна із наших поетес Раїса Лиша, витягує людину на простір гармонії краси. До Нового року працівники музею організували проєкт «Новорічний метелик». Кожен відвідувач може підписати листівку близьким, а самі привітання зачитували у прямому ефірі 30 грудня на музейній сторінці Інстаграм. В цілому ж карантинний рік, що минає, не зупинив ані роботу літературного Придніпров'я, ані розвиток міської мистецької сфери. Нові автори з'являлись в музеї та виходили зі своїми творами на вулиці. Ми провели такі онлайн-літературні поетичні читання «Хроніки завтра». І були такі побажання більше проводити такі вечори. І це спонукало нас уже в режимі офлайн на майданчику біля історичного музею, біля пам'ятника Яворницького, провести вже читання, до яких долучилися не тільки ті поети, які брали участь у онлайн-літературних читаннях, а й нові автори. Зараз у літературному Придніпров'ї можна переглянути і виставку «Міф про степ» – митці дніпровського андеграунду. Тож, якщо у ці святкові дні вам захочеться долучитися до мистецтва у будь-яких його проявах, не забудьте завітати до музею. Як бачимо, музей «Літературне Придніпров'я» доводить, що попри всі карантинні перепони, мистецька думка у Дніпрі не просто живе, а ще й втілюється у цікаві проекти. Тому напередодні нового 2021 року ми хочемо побажати вам сили та натхнення на втілення ваших мрій, мудрості для того, щоб правильно їх вибрати, і рішучості для того, щоб досягти їх попри всі перепони, світла, любові, радості в кожен дім. Олена Пічуріна, Олександр Височин. Новорічні новини 9 каналу.